Президент України Володимир Зеленський назвав умову, за якої піде у відставку. Президент України заявив, що може піти з посади, однак це станеться лише після завершення війни. Зеленський також зазначив, що може передати владу комусь іншому, однак наголосив, що це станеться лише після завершення війни з Росією. Ми маємо з війною покінчити. І я думаю, це дуже важливо для наших людей і нашої країни, сказав президент. А я вам нагадаю, що за Конституцією повноваження обраного у 2019 році президента Зеленського мали закінчитися за 5 років. Але через повномасштабне вторгнення Росії в Україну було запроваджено воєнний стан, який забороняє проведення будь-яких виборів. До речі, Євросоюз не має жодних сумнівів у легітимності Володимира Зеленського на посаді президента України. Також Зеленський пояснив, як може закінчитися війна. Україна може погодитись на дипломатичне врегулювання війни, зазначив глава держави. Увесь світ повинен чинити тиск на Росію, щоб переконати її сісти за стіл переговорів і розглянути можливість припинення війни, так заявив президент України. За його словами, це не означає, що всі окуповані території Україна буде повертати силою. Я думаю, що сила дипломатії може допомогти, заявив Зеленський. Президент зазначив, що слабша Росія на полі бою поставить Україну на сильнішу позицію за столом переговорів. Зеленський підкреслив, що якщо західні партнери залишатимуться сильними, то гарячу фазу війни можна закінчити до кінця вже 2024 року. А в додаток до цього, Зеленський зробив заяву про винищувачі F-16. Я вам нагадаю, що пройшло вже 18 місяців, а літаки до України так і не долетіли. Україна розраховувала на прибуття винищувачів F-16, обіцяних союзниками, вже цього літа, але поки їх ще не побачили, про це заявив президент України. Зеленський наголосив, що нові винищувачі необхідні для того, щоб допомогти Збройним силам України збити домінування Росії у повітрі та розблокувати небо. Я вам нагадаю, що раніше Зеленський говорив, що Україні необхідно щонайменше 128 винищувачів F-16, щоб створити Росії ефективну конкуренцію в небі. І тут треба підкреслити, що потрібно 128 винищувачів, а Україна планує отримати 6 літаків до кінця цього літа, а до кінця цього року їх кількість може бути 20. Тож уявіть собі, потрібно 128, а ми лише отримаємо, можливо, отримаємо лише 20. А тим часом Збройні сили України збили на Донбасі ворожий літак Су-25. Черговий російський штурмовик Су-25 вже палає в степах українського Донбасу. Українські захисники збили на Покровському, до речі, напрямку російський бойовий літак Су-25, що намагався обстрілювати позиції підрозділів Сил оборони. Також ворог зменшив атаки біля Покровська. За попередні тижні на Покровському напрямку відбувалося майже до 50 штурмів на добу, а зараз удвічі менше. Російські загарбники зменшили свою активність на Покровському напрямку. Про це сказав речник ОСУ «Хортиця» Назар Волошин. Ну а далі поговоримо про те, що у світі стався масштабний збій. Масштабний технічний збій у всьому світі порушив роботу аеропортів, банків та медіа. Зокрема, всі рейси великих американських компаній, таких як Delta, United Airlines та American Airlines, були скасовані. Але згодом проблему технічного збою виправлено. Microsoft заявляє, що усуває несправності у Windows, які призвели до збою в роботі IT-системи по всьому світі. Збій, до речі, стався через дефект в оновленні програмного забезпечення для Windows, однак не торкнувся таких систем, як Mac та Linux. Зазначається, що це не був інцидент з безпеки або кібератаки. Ну а в НАТО оцінили темпи мобілізації в Україні. Мобілізація в Україні просувається краще. Зокрема, досягти прогресу вдалося завдяки зниженню призовного віку до 25 років. Але слід збільшити схильність молодих людей служити своїм націям у військових силах. Про це заявив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі.
А він зауважує, що формування могутності армії складається з трьох компонентів, а саме людей, техніки та тренувань. У питанні техніки багато що залежить від Заходу. Що стосується тренувань, то Союз та НАТО також допомагають українцям у підготовці великої кількості людей. Але що стосується військовозобов'язаних, то тут питання виключно українське, зазначив генерал. Президент України Володимир Зеленський озвучив єдину перевагу Путіна. Президент України назвав ті переваги, які все ще має російський диктатор у війні проти України, і пояснив, як їх можна позбавитись. Про це він сказав під час виступу на засіданні уряду Великої Британії. На його думку, Росія в багатьох аспектах слабка. А їхня розвідка слабша, їхня дипломатія перетворилася на прості хабарі, брехню або погрози. Економічно вони не є сильними, зазначив глава держави. Водночас єдина конкурентна перевага, яка ще залишилася в Путіна, це великий запас зброї радянських часів, гроші та повна зневага до людського життя. Зеленський закликав позбавити Путіна грошей і можливості виробляти більше зброї. В той же час генсек НАТО Енс Столтенберг допускає, що війна в Україні може тривати понад 10 років. Путін вважає, що він може перечекати допомогу Заходу, тому війна ще досі триває, додав генсек. Він також закликав європейських членів НАТО посилити свої зобов'язання на тлі побоювань, що фінансування США може скоротитися або навіть взагалі припинитися, якщо Трамп виграє президентські перегони у США. До речі, щодо заяв Трампа про те, що він нібито за 24 години закінчить війну в Україні. Зеленський відповів, що це простий шлях, який полягає в тому, що Путін просто забере землю і зробить перемогу для свого суспільства. Але ми ніколи на це не підемо, і немає жодного хлопця в світі, який нас до цього підштовхне, наголосив президент. А також Зеленський повідомив, що провів зустріч з представниками британських оборонних компаній, обговорили перспективи спільного оборонного виробництва, насамперед боєприпасів, систем ППО, гармат, бронетехніки та безпілотників. І ще Зеленський заявив, що уряд Польщі ухвалив рішення, яке прискорить отримання Україною винищувачів F-16. При цьому він не уточнив, про яке рішення йдеться. І ще країни Європи погодили нові заходи проти тіньового флоту Російської Федерації, повідомив прем'єр Великої Британії. Він уточнив, що 44 європейські країни схвалили план боротьби із тіньовим флотом російських нафтових танкерів, які використовуються для обходу міжнародних санкцій. Ну а далі поговоримо про те, що Російська Федерація знову атакувала Україну. На цей раз місто Миколаїв був атакований російською ракетою, яка влучила в дитячий майданчик. В результаті ракетного удару російських агресорів по Миколаєву принаймні 3 людини загинуло, зокрема дитина. Ще 5 людей поранені, повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, ворожа ракета влучила в дитячий майданчик поблизу звичайного будинку. Росія щодня доводить своїм терором, що тиск на неї замало, що знищення життя має бути зупинено, потрібні нові рішення на підтримку нашого захисту, Росія повинна відчути силу світу, наголосив глава держави і висловив співчуття рідним та близьким загиблих. А також Україна та Велика Британія підписали кредитну угоду на 2 мільярди фунтів стерлінгів для фінансування оборонних потреб України. В Міноборони повідомили, що угода забезпечує фінансову підтримку для закупівлі сучасного озброєння, військової техніки та інших засобів оборони за стандартами НАТО. Також Зеленський попросив прем'єра Великої Британії зняти заборону на удари вглиб території РФ. Про це пише газета The Guardian. Зеленський заявив, що якщо обмеження на західне озброєння буде знято, це допоможе Україні зміцнити свою оборону та убезпечити передові позиції. Він додав, що можна знищити місця концентрації зброї прямо в Росії.
А на що новий очільник Міноборони Великої Британії Джон Хілі не виключив, що прохання Зеленського може бути схвалено, але додав, що Лондон не буде причетний до таких атак. Головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі заявляє, що Україна має чудову стратегію ведення війни проти РФ, хоча перебіг бойових дій наразі стає дедалі складніше спрогнозувати. За його словами, ключова частина генерації сили для України наразі залежить від країн ЄС і НАТО. Але не всі це розуміють. Наприклад, Шольц, канцлер Німеччини, відхилив заклик Зеленського збивати російські ракети та дрони над Україною, а також дозволити використовувати західну зброю для ударів по території РФ. А головне управління розвідки України повідомляє, що росіяни масово скасовують тури до Криму. Зокрема, від організованих на червень турів у Севастополі відмовилися майже 80% росіян. Загальнокримський показник скасування вже заброньованих путівок у минулому місяці склав понад третину. На масову відмову росіян від відпочинку в Криму вплинула, ну так скажемо, ненадійна робота ППО Російської Федерації, а також вразливий Керченський міст, який залишається основною артерією для туризму з Росії та використовується для воєнної логістики. А в Луганську пролунали чотири вибухи. Під удар могла потрапити база гелікоптерів. Так повідомляє російське опозиційне видання «Астра» із посиланням на місцевих жителів. А ймовірно, було атаковане Луганське вище військове авіаційне училище штурманів. Влада окупованого регіону заявила, що ППО збила три ракети атакам над Луганськом. А також Росія продовжує розганяти фейки про Охматдит. Росіяни, намагаючись шокувати свою аудиторію, заявили, що лікаря дитячої лікарні буцімто навмисно обмазали донорською кров'ю. Російські пропагандистські телеграм-канали поширюють в мережі відео, де нібито поліцейський вимазує кров'ю лікаря з Києва. Однак відеозапис росіян виявився постановою. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. З вами був Соловйов Олексій.